Я хотів би прочитати два місця із Святого Писання. Це книга пророка Амоса і перше післання апостола Павла до Солунян. Пророк Амос, він пророкував в досить складний час для Ізраїля, і Господь через нього дуже багато вказував на помилки, які робив народ Божий. І він говорив, і говорив, і говорив, і мусив говорити те, що казав йому Господь. І ви знаєте, я хочу прочитати кінець 4-го розділу книги пророка Амоса із 11-го вірша. Господь Бог, він багато карав Ізраїля, і Ізраїль він заслужив те, тому що він ухилився від ідолопоклонства, він не служив вже Господу так, як потрібно, і Господь Бог посилав покарання від себе. І ми читаємо це місце писання, книга пророка Амоса, 4 розділ з 11 вірша. «Я винищив вас, як Содом та Гомору Бог винищив, і ви стали, немов головешка з пожару врятована, та ви не навернулись до мене, говорить Господь». Такі слова. Господь карав їх. І є таке місце писання, Господь говорить, що я вас бив, і вже немає місця, куди вас бити навіть. І що ж робити далі, якби дилема стоїть? І що каже Господь тоді далі? «Тому то зроблю так, о Ізраїлю». А що я зроблю тобі це? Приготуйся, Ізраїлю, до зустрічі Бога твого, свого. Бо це той, хто формовує гори і що створює вітра, що людині показує задум її, що робить зірницю темною і ступає по згір'ях землі. Господь Бог Саваот, йому ймення. Господь Бог каже, я вже випробував все, а ти не навернувся. Що мені ще зробити? І він каже такі слова, Ізраїлю, приготуйся до зустрічі Бога твого. Господь каже, я вже зробив все, а тепер я гряду, я іду. Ізраїлю, приготуйся до зустрічі Бога твого. І ви знаєте, для народу Ізраїля на той момент, якщо ми читаємо далі пророка Амоса, той день він не був днем світла. Той день він був днем темряви, тому що Господь Бог, він є святий Бог, а Ізраїль був грішний. І тому той день він, говориться, що той день буде днем темряви для Ізраїля, а не світла. Тому що Бог святий, ви грішні, і ви загинете, тому що ви не зможете стояти перед Господом. Але ви знаєте, ми дивуємося із того, коли перечитуємо пророків, які говорили Господнім іменням, але Господь завжди дає надію. Ви знаєте, той день був днем темряви для Ізраїля, але такі слова звучать, навернися до мене і будеш жити. Господь каже, навернися до мене і будеш жити, навернися і будеш мати майбутнє. Дорогі брати і сестри, ми сьогодні живемо в зовсім інший час. Ми живемо в час благодаті, коли Ісус Христос, він прийшов на цю землю, він прийшов як людина, і не так давно ми святкували той момент, коли згадували, як Христа принесли до храму, і старець цей Симеон, Анна, вони вийшли зустрічати немовля, яке принесли до храму його батьки. І то був дуже радісний день. То була така радісна зустріч. І я ще хочу прочитати перше післання святого Павла, апостола Павла до Солунян, 5 розділ із 5 вірша. «Бо всі ви, сини світла і сини дня, не належимо ми ночі, ані темряві. Тож не будемо спати, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Ті, бо що сплять, сплять уночі, і ті, що напиваються, вночі напиваються. А ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, задягнувшись у броню віри і любові та шолом надії спасіння. Бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом. Слава Богу! Дорогий друже, брат і сестра, Господь Бог не призначив тебе на гнів, не призначив тебе на прокляття, не призначив тебе на покарання,
Але він прийшов у цей світ для того, щоб ти мав життя вічне. Слава Богу! І тому, дорогий друже, брат і сестра, ми сьогодні маємо живу надію. І доки на цій землі продовжується твоє життя, в якому положенні ти не знаходився, ти маєш надію. Господь Ісус, Він є живий Бог. І Він обіцяв ніколи не залишати церкву свою і тебе, і мене. Слава Йому за це! Дорогий брат і сестра, ви знаєте, в мене було недавно також переживання таке. Я їхав в пригороді в маршрутному таксі, якось так сумно стало, я закрив очі, так якось і сльози навертатись стали. І тут Господь Бог відвідав мене Святим Духом. От я так їду собі, закритий очі, якась там музика грає в маршрутному таксі, а Господь Бог відвідав мене Святим Духом. І Він став наповняти мене і каже: «Сину мій, ти чому сумуєш? Ти чому опустив свою голову? Ти подивися на мене. Я гряду на цю землю. В тебе є вічність, в тебе є майбуття, в тебе є надія. Чому ти сумуєш? Чому ти опустив голову? Чому ти переживаєш?» Було явно, Господь Бог проговорив до мого серця. І я по-другому став порадів від того. І ще інше слово було якби від Господа. Було сказано так, що: «Сину мій, багато в народі моєму є зараз в занепаді, багато хто сумує зараз, концентруючись на себе, на свої проблеми, на свої переживання, на свої хвороби. Але сьогодні я прийшов для того, щоб потішити. Господь Бог, Він є втішитель, Він Духом Святим присутній в церкві своїй. І тому Він прийшов для того, щоб потішити тебе, якщо ти маєш переживання. Якщо ти маєш сум, якщо ти маєш проблеми, Господь Бог, Він прийшов потішити тебе. І тому Він є присутній на цьому місці. І якщо ти плачеш сьогодні, звернися до Нього, Він готовий потішити тебе. Відкрий своє серце для Нього, Він прийде і Він дасть тобі надію. Він тебе підніме, він тобі відкриє небеса. Господь Бог, Він є присутній сьогодні на цьому місці». І сьогодні церква дорога, ми маємо прекрасну можливість звернутися до Нього в своїй молитві. Якщо ти маєш сум, якщо ти маєш переживання, принеси це до Господа. Якщо ти маєш хворобу, принеси до Господа. І нехай наш зір не буде сконцентрований на наших проблемах, а давайте ми наш зір направимо на Господа Ісуса Христа. Той, що гряде, Він гряде скоро, прихід Його наближається. І тому, коли Його прихід наближається, це є радісний день для нас, брати і сестри. Ми бачимо те, що навкруги нас твориться, як змінюється світ, які проблеми навкруги, які стихійні біди. Але, брати і сестри, наш зір направлений не на ці проблеми, не на ці переживання. Наш зір давайте направимо на Господа нашого Ісуса Христа, який гряде. І Ісус Христос, Він коли говорив про останні дні, які будуть на цій землі, Він казав, які будуть біди на землі, які будуть люди злі навкруги. Але що Він сказав? Коли ви все це побачите, що будемо? Шукати вихід? Шукати людей? Що ми будемо робити? Піднімемо свої голови, звідки гряде наше спасіння. Господь Христос, Він гряде. І Він гряде як наш Спаситель, як наш Вибавитель, як наше викуплення. І тому давайте ми будемо радіти і тішитися, що ми маємо такого Господа. Ми Його чекаємо. Він є потішитель твій, дорогий брат і сестра. І тому Він достойний слави, Він достойний честі, Він достойний поклоніння. Давайте віддамо Йому хвалу, славу, поклонимося Йому. Амінь.